Почнемо із ексклюзивного інтерв'ю. Нашій кореспонденції Оксані Радіоновій вдалося поспілкуватися із особистим зв'язківцем президента України Володимира Зеленського та керівницею спеціального урядового кіберцентру, який протистоїть атакам російських спецслужб. Чи здатні росіяни залишити нашого президента без зв'язку? Які месенджери найнебезпечніші і найбезпечніші зараз? І чи вдалося російським спецслужбам викрасти секретну державну інформацію сайтів держорганів? Війська Держспецзв'язку показали спеціальну чорну скриньку президента та розказали про запеклі бої із росіянами на кіберфронті. Ухти, давайте дивитись. Вони для перших осіб держави організовують захищений спецзв'язок. І завдяки такому чемодану організовується зв'язок між президентами двох держав. Відбивають нахабні кібератаки ворога. Повномасштабна кібервійна. Аси Держспецзв'язку вперше під час війни відкрили секрети, як вони організовують зв'язок для президента. Я завжди розумію, що йому потрібно, коли йому потрібно і як. Та чому російським хакерам не вдається пробити наш захист? Знаємо, чого від них можна очікувати. Вітаю вас. Вітаю. Юрій Щиголь, бригадний генерал. З 2020 року очолює Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Служба адміністратор зв'язку. Відповідає за кіберзахист держави та спеціальний зв'язок перших осіб. У штаті 11 тисяч фахівців, 80% з яких – військові. Наш спецзв'язок – це спадок від Радянського Союзу. Тобто, теоретично, наш ворог знає всі схеми, що, де і як у нас працює. Це все залишилось? Чи у нас все зовсім змінилося? Наш спецзв'язок – це абсолютно нова побудована система. Від радянської системи залишився хіба що зовнішній вигляд наших телефонів. При цьому навіть те, що всередині цих телефонів, також це абсолютно нове. Як нам вдалося встояти і на жодну секунду зв'язок в Україні не зник? Кілька тез. Перше, це ми за останні 2 роки побудували систему надійну як урядового зв'язку. У нас є топові українські компанії, які виробляють дійсно круті системи захисту інформації. Ми змогли об'єднати навколо себе державне приватне партнерство, приватні компанії, приватних фахівців в сфері кіберзахисту. Який меседж сьогодні найбезпечніший для українців? Я вам не скажу конкретну назву, я вам приведу кілька прикладів. У будь-якому випадку найзахищенішими є месенджери, які працюють на відкритому коді, коли кожен фахівець в сфері кібербезпеки, в сфері IT-технологій може перевірити, куди відправляє дані цей месенджер. Це сигнал, Briar, Wire та подібні месенджери, які є в відкритому доступі в ваших телефонах. WhatsApp, Telegram. WhatsApp, Telegram – це месенджер з закритим кодом. Це ваше особисте рішення. Чи довіряєте ви цим додаткам? Це відносні категорії – довіряю, не довіряю. А наш президент спілкується в месенджерах? Думаю, так. Ви дозволяєте? Все-таки він президент, в нього має бути лише спецзв'язок? Президент користується тим, чому він довіряє. Всі таємні розмови, які стосуються держави, оборони, управління держави, проводяться за захищеними лініями зв'язку. У Держспецзв'язку є окремий підрозділ, який забезпечує зв'язок президента України, інших керівників держави та державних установ. Більшість співробітників служби носять погони і не розкривають своїх облич, адже мають доступ до інформації з грифом «цілком таємно» та особливої секретної чорної валізки. Очолює відділ наш співрозмовник. Як називається твій відділ? Назву відділу мого, скажімо, за кадрами ставимо. Займаюся забезпеченням безпосередньо президента України урядовим спеціальним зв'язком. Ти працюєш з президентом? Так. Ти мріяв про таку роботу? Навіть не уявляв, що така робота є. Волею долі потрапив сюди у 2010 році і з тих пір забезпечує президентів. Зв'язок для президента. Скільки часу проходить між словами «потрібно зв'язатися» і вашими «все виконано, готово»? До 24 лютого це могло займати і тиждень, або декілька тижнів. Наразі у нас такого часу нема, і між командою зв'язатися з тим чи іншим абонентом і реалізацію цього заходу можуть пройти буквально 5 хвилин. 5 хвилин? Так. І з будь-яким куточком світу спецзв'язок для президента готовий? Для того ми і працюємо. Найкоротший час організації телефонної розмови там, чи розмови по спецзв'язку для президента? 3-4 хвилини. З якою країною доводилося організувати спецзв'язок для президента за 3 хвилини? Сполучені Штати.
Твоя робота – це завжди тандем з колегами на тому боці дроту. Як відбувається співпраця і чи змінилося відношення до українців? Механізм співпраці – це є, якщо не державної таємниці, то конфіденційну інформацію. Раніше ми очікували на лінії 5 хвилин, 10 хвилин. Зараз, під час практично будь-якої розмови, президенту не доводиться чекати співрозмовника з тієї сторони. Коли вони чують, що на зв'язку Україна, одразу реагують? Так. Раніше так не було? Бували випадки, коли доводилось чекати. А що означає спецзв'язок? Це фізичний недоступ до кабелів якихось спеціальних? Чи це просто якийсь закодований зв'язок? Це комплекс заходів, які вживаються для забезпечення безпечного зв'язку. Це може бути звичайний мобільний телефон. Проте, якщо його правильно налаштувати, якщо його правильно в необхідну мережу підключити, він буде захищений. Ви працюєте за старими технологіями. Я знаю, що раніше такі, як ви, люди носили з собою спеціальний чемоданчик, спеціальний апарат. А як зараз? Із того, що було і що зараз, це зовсім різні речі. Ми практично повністю поміняли свій парк апаратури, проте є напрямки зв'язку, які за старими звичками, за старими принципами працюють з окремих телефонів, з окремих ліній зв'язку на окремому обладнанні. Тобто ви і сьогодні приносите спеціальний чорний чемоданчик? Так, є такі напрямки зв'язку, де такі чемоданчики потрібні. Ось це він біля вас? Так, це один з декількох напрямків зв'язку, і завдяки такому чемодану організовується безпосередньо закритий, захищений зв'язок між президентами двох держав. А важко бути найкращим і організовувати зв'язок для президента країни? Не вважаю себе найкращим. Вважаю себе потрібним країні і, мабуть, що президенту. А який він як людина? Ви з ним вже не перший рік працюєте разом? Людяний. Знаєте, коли тебе питають, як в тебе справи, як твоя сім'я, як діти, це про те, коли його задає тобі президент, воно якось по-іншому звучить. І завжди спілкуємось напряму. Я завжди розумію, що йому потрібно, коли йому потрібно і як це потрібно зробити. Як змінилися умови роботи після 24 лютого? Ніколи не думав, що я можу стільки не спати. На протязі перших двох тижнів я навіть не пам'ятаю, коли ми спали. Причому не тільки я, вся президентська команда так працювала. Це був безперебійний зв'язок. В день доходило до 3-4 звернень до інших держав і десятки телефонних розмов. А пам'ятаєте найважчий день? От найбільша кількість розмов, перемовин, відеоконференцій президента? Перша неділя. Це навіть не день, це неділя. Зараз таких розмов стає менше? Я би не сказав. Працюємо 24/7 і по декілька разів на день президент дзвонить лідерам інших держав. Чи здатна Росія сьогодні одним ударом залишити президента без зв'язку? Ні, взагалі ніяк. Неможливо. У нас завжди є резерв, у нас завжди є можливість забезпечити президента зв'язком з будь-якою людиною на планеті. Коли 24 числа був повномасштабна атака, то була і атака на зв'язок з президента? Дуже багато атак, дуже багато спроб залишити нас без зв'язку. Проте, як бачите, все працює. А вдавалось хоч на одну хвилину нас залишити без зв'язку ворога? Ну, хвилина – це забагато. Секунд 15 максимум. За місяць до повномасштабного вторгнення Росії 14 січня 2022 року почалися масовані кібератаки російських хакерів на сайти органів державної влади. За півроку інтенсивність атак ворога на нас на кіберфронті збільшилася майже втричі. Росіянам вдалося викрадати якусь інформацію? Жодна кібератака росіян не призвела до втрати даних, жодна їх ціль не досягнута. Так, були певні зломи сайтів, але це не веде до втрати даних. Сьогодні нам іноземці приїжджають допомагати чи приїжджають за питанням, так розкажіть, як вам вдалося протистояти так званій другій армії світу? І те. Ми маємо 14 січня, у нас почались масовані кібератаки на сайти органів державної влади. І вже 14 зранку провідні агентства США, Великобританії, європейських країн, НАТО
звернули з пропозицією допомоги, і по сьогоднішній день вони з нами співпрацюють. На базі служби діє урядова команда реагування на надзвичайні комп'ютерні події CERT.UA. Вона допомагає нейтралізувати атаки на урядові та державні сайти, ресурси стратегічних підприємств. Очолює команду АСІВ з кібербезпеки і наша співрозмовниця Євгенія Волівник. Ти зв'язківиця чи хакерка? Ми не хакери, ми займаємося саме кіберзахистом, ми їм протидіємо, можна сказати, швидка допомога. Основна наша задача – це допомогти виявити, нейтралізувати та попередити в майбутньому кібератаки чи кіберінциденти. Росія атакує не лише ракетами та танками, але й організовує постійні масові кібератаки. Відбувається повномасштабна кібервійна. Російські спецслужби намагаються отримати доступ до систем різноманітних організацій в Україні з метою або шпіонажу, або викрадення даних, або нанесення якогось деструктивного впливу. Зокрема, спочатку повномасштабного вторгнення інтенсивність таких кібератак збільшилась. А які урядові сайти найбільш цікаві росіянам зараз? Державні органи та критична інфраструктура постійно є цілями Росії, не нехтують жодними сайтами. Це може бути сайт будь-якої сільради, це можуть бути і сайти навіть аптек, логістичних компаній тощо. Зараз, можливо, трошки змістився фокус на галузі, які атакують. Більше уваги зловмисник приділяє медіасфері. Зараз часто намагаються публікувати інформацію, що президент здався, Україна здалась, про те, що перемога за ворогом. А як ви співпрацюєте з колегами інших країн? Ми одна команда, яка є акредитованим членом форуму, дозволяє нам з довіреними джерелами обмінюватись інформацією про кіберзагрози. Якщо з якоїсь країни намагаються атакувати об'єкт в Україні, і ми це бачимо, ми можемо звернутися до команди аналогічної реагування в цій країні, попросити посприяти нам у ліквідації чи блокуванні. Зловмисники можуть орендувати сервери будь-яких країн. Ми ж розуміємо, що це справа рук росіян. Так, і вони часто, не ховаючись, атакують зі своїх мереж. У деяких хакерів принципи, наприклад, не атакувати лікарні. Але наразі хакерам з Російської Федерації для них бар'єрів немає ніяких. Вони безпринципні, нахабні. Я не можу сказати, що вони завжди професійні. Ми часто знаємо, чого від них можна очікувати. Ми показуємо світовій спільноті, що дійсно Росія є агресором у кіберпросторі, і це ми можемо підтвердити фактами. Світ сумнівався? До нас зверталось багато представників світової кіберспільноти щодо підтвердження їхньої кіберагресії. От ваша порада, як не потрапити на гачок злочинців у кіберпросторі? Зараз шахраї використовують тематику соціальних виплат часто чи надання якоїсь гуманітарної допомоги. Виманюють таким чином кошти або конфіденційні дані громадян. Краще використовувати парольні фрази, їх простіше запам'ятати. Це може бути рядочок з вірша, з пісні або просто набір слів. Обов'язково використуйтесь багатофакторною автентифікацією там, де це можливо. Будьте пильними, щоб не попастися на гачок фішингу. Що таке фішинг? Поясніть. Зловмисники часто створюють сайти, які є дуже схожими на справжні сайти. Ціль таких сайтів – отримати дані кредитних карток і потім зняти кошти, викрасти. Якщо в повідомленні йде мова про якийсь ресурс, наприклад, сайт певної організації чи банку, то краще переходити не за посиланням в повідомленні, а ввести в пошуку сайт такої-то установи. Як ви це все витримуєте? Ми військові. Це наша щоденна служба, щоденна робота. Ми робимо все, щоб країна була захищена, щоб кожен громадянин цієї країни відчував, що держава піклується про нього, щоб у вас був зв'язок, щоб у ваших глядачів був зв'язок, щоб кожен знав, що держава є надійною. Дякую вам велике. Перемоги нам. Нам всім перемоги. Слава Україні!